Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін з Дмитром Орловим, міським головою Енергодара. Говоримо про ситуацію в місті та ЗАЕС. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. Якщо не проти, хотів би почати з ЗАЕС, адже була новина про те, що росіяни з 1 січня так не будуть укладати договори і будуть звільняти українських працівників, якщо ті не будуть підписувати угоди з Росатомом. Чи багато хто підписував ці угоди, чи ця історія взагалі правдива? Ну, те, що вони хочуть примусити фізично і психологічно тиск чинять над персоналом атомної станції, це не новина. І вони це продовжують, мабуть, з березня місяця робити. Зараз це вже, на мою пам'ять, десь четверта або п'ята спроба фактично заблокувати прохід атомників на станцію, які мають проукраїнську позицію, які не підписують договори з компанією Росатома. Дехто, звичайно, що під примусом підписує, але багато працівників, більшість працівників тримається, особливо це стосується оперативного персоналу, який фактично не має змоги замінити або привезти десь з якихось там російських станцій атомних, бо там є певна специфіка в обладнанні. От. А те, що блокують, то вони блокують десь 2 місяці пропуски атомникам. І декого навіть не пропускають, навіть з оперативних ліцензованих спеціалістів. А хто працює зараз на ЗАЕС? Який це відсоток, умовно кажучи, українських працівників? Скільки своїх росіян вони туди понапихали? Стосовно відсотку, то обслуговують на 100% українські працівники, компанії ДПНЕК «Енергоатом». Якщо стосується, наприклад, присутності представників Росатому або якихось там фахівців, то ми не маємо, ну, зрозуміло, що 11 тисяч персоналу замінити немає змоги. Фактично, і я не знаю, хто погодиться навіть під примусом з російських атомних станцій поїхати на територію, де фактично ведуться бойові дії, де немає опалення в місті, і де російські окупанти чинять постійно протиправні дії. Я не знаю, хто буде погоджуватись навіть туди їхати. Ще стосується топ-менеджменту компанії, то так. Фізична присутність представників Росатому, які не виконують основну роботу, а контролюють ті технологічні процеси, які відбуваються на станції, то так, їх присутність є постійна з березня місяця. Тобто все одно працює приблизно 11 тисяч людей на ЗАЕС зараз, так? Ну, це доокупаційна цифра, і зараз, ну, безумовно, що відсоток менший, десь близько половини людей вже поїхали на підконтролю України, а дехто залишається обслуговувати, ну, вони вивозять, зазвичай, родини свої на підконтрольну територію, а самі залишаються, бо розуміють, що фактично обслуговувати те обладнання, яке є, забезпечувати ядерну та радіаційну безпеку більш нікому. По суті, ці люди, якби не вони, невідомо, що в принципі ЗАЕС було, я правильно розумію? А що? Я так розумію, що якби не вони, тобто невідомо, в якому стані взагалі зараз була ЗАЕС. Тобто вони, по суті, за безпеку дбають. Так, ну це такий яскравий приклад. Ну, якщо Росію ми сприймаємо, і вона фактично проявила себе як ядерний терорист, то робота атомників на «Енергоатом» на Запорізькій станції – це яскравий приклад ядерного героїзму. От, незважаючи на фізичний і психологічний тиск, продовжувати обслуговувати, тим більше нема зараз, і умов нормального, ані гуманітарного, ані медичного, умов немає в «Енергодарі». Фактично ми це маємо констатувати, що окупантам люди і працівники, вони їм байдуже, їм важливі виключно території і міжнародний тиск ядерним об'єктами. Ми все це розуміємо. Незважаючи на все це,
продовжують, зал продовжує обслуговувати обладнання. В яких умовах працюють українські атомники? Чи вони заблоковані, чи вони там повинні жити по декілька діб, чи все-таки їхні зміни більш-менш адекватно внормовані? Ну, все залежить від ротації. Коли були такі обстріли більш активні, то окупанти блокували, і найбільш такий беззмінний період чергування, то було трішки більше доби за всю історію окупації. До речі, якраз 10 місяців, бо саме 4 березня пройшло зранку захоплення атомної станції. Зараз можливість зміни, вона існує, але все залежить від конкретного фахівця, бо є категорії, по яких, наприклад, з 8 фахівців, які закривають повністю добу, залишилось 3 або 4. Ну і, звичайно, що це не дає змоги повноцінного відпочинку між зміни відпочинок, не дає змоги сходити у відпустку. Я пригадую, було повідомлення про те, що окупант виходить з ЕС, є такі певні ознаки. Чи це виявилось повною брехнею, чи дійсно є ознаки, що окупант залишає ЗС? Ну, ознаки того, що окупанти залишають, це ж таке, ну, абстрактне поняття. І в них відбуваються постійні ротації, періодичні. І дійсно техніка мігрує. Спочатку там виїжджає, потім виїжджає, і люди змінюються, ну, окупанта я маю на увазі. Тому певні пограбування, звичайно, що перед кожною ротацією також відбуваються, і певні там викрадення людей з метою там викупу або також пограбування. Ну, все це відбувається вже 5 місяців. Скільки росіян перебуває зараз на території атомної електростанції, йдеться, власне, про військових і скільки техніки вони туди навезли? Ну, що стосується техніки, то і військових, то більш доречно, напевно, що у представників на Екоенергоатому спитати, бо, ну, в них інформації з цього. От. Ну, по військовим там не менше 200 постійно з березня місяця. Ну, бо вони розуміють, що це найбільш точно їх особистої безпеки, це найбільш безпечне місце для перебування, і вони там навіть позаймали окремі поверхи в технологічних приміщеннях. Обстріли ведуться зараз ЗС по неокупованій частині України? Ну, з території промислового майданчику, з території навколишніх сіл біля Енергодару, так, фактично йдуть щодня. Це міста Нікополь, Марганець. Вони потерпають, на жаль, від наземних окупантів. Зустрічі представників МАГАТЕ з Росатомом, з їхніми приїздами, вони якось зменшують цей ядерний, так, градус, скажімо так? Ну, фактично, з вересня, здається, місяця представники МАГАТЕ там знаходяться постійно. Це, мабуть, більш доречно у представників МАГАТЕ питати, бо вони, ми розуміємо, що є два шляхи, ну, звичайно, що є два шляхи, це дипломатичний шлях деокупації атомної станції, і ми всі на нього сподіваємось. Ну, і звичайно, ну, не хотілося б, щоб це було відбувалося військовим шляхом, бо тут багато загроз, і не тільки там місто Енергодар, там Запорізька область. Ми сподіваємось на те, що представники МАГАТЕ, вони такі напрацюють механізм санкційний або механізм якийсь ще для того, щоб деокупація пройшла саме шляхом дипломатичним. Щоб завершити тему ЗС, у мене до вас питання, я не впевнений, чи у вас є відповідь на нього, все ж в якому ж та як зараз працює так атомна станція, куди йде ця електроенергія і скільки її виробляють? Ну, з вересня місяця атомна станція не працює на генерацію. Були кілька разів відключення, повне знеструмлення всієї атомної станції з окупантів.
Вони мріють її переключити, перепідключити до енергетичної системи російської, але незважаючи на те, 10 місяців пройшло, в них нічого не виходить, бо це такий важкий процес. Блоки не працюють. Зараз атомна станція для того, щоб забезпечити хоч якусь технологічну температурну складову по приміщенням і по обладнанню, вона споживає електричну енергію з енергетичної системи України. За інформацією на «Енергоатом», це десь близько 100 мегаватт загальна така, ну, споживання по атомній станції. Це необхідно для того, щоб працювало насосне обладнання, яке забезпечує охолодження ядерного палива. От. Ну і також мінімальна підтримка температурних режимів по теплопідземній установці. Якщо ви не проти, хотів би перейти, власне, до Енергодара, до господарки і не лише, що там відбувається. Якщо не проти, давайте почнемо щодо вашого заступника Івана Самойдюка. Він був викрадений ще в березні. Яка його доля? Ну, зараз на зв'язок він не виходив. Єдине, що було, це те, що попадали в списки на обмін. І постійно ми чекаємо, що в наступний обмін полоненими військовими, що там буде також і цивільна, і цивільний компонент, і звичайно, що ми чекаємо, що його звільнять найближче. Де він перебуває? Чи є розуміння? Ну, розуміння немає, навіть якщо було, то ви ж розумієте, що це досить така інформація не надала. Угу. Викрадення і тортури – це практика, яку проводять далі російські окупанти в Енергодарі? На жаль, так. Десь з квітня місяця вони почали викрадати людей, і зараз особливо це стосується, ну, в місті залишилось 53 тисяч населення, десь близько 15, і хтось, ну, по різних причинах не виїжджає, і зараз основна така тортурна історія, вона продовжується саме з працівниками атомної станції, які, ну, не йдуть на співпрацю з окупантом, не підписують, не отримують документи, не отримують картки там зарплатні, ну і таке інше. Скількох загалом людей викрадали, якщо є така взагалі інформація? Ну, точної цифри немає, бо викрадання це ж таке, хтось там 2-3 доби просить, хтось там 9 місяців, навіть десь в днях. Тобто є люди, які досі, ймовірно, там перебувають, так? Так, звичайно, це десь близько 100 осіб, які постійно перебувають, бо це такі, ну, гранічні можливості їх підвалів, ну і там тих місць, де вони катують людей. Енергодарі є, я так розумію, дві катівні, якщо не помиляюсь, ви раніше казали, чи ця кількість збільшилась? І набагато більше. Набагато більше? За що викрадають людей? Фактично ні за що, бо є навіть випадки, коли людина просто йшла там з магазину або там з роботи додому, і мимо проїжджаюча машина з маркировкою окупантів, їм не сподобалось, як людина там подивилась на номер будинку. Вони її звинуватили в тому, що вона є наводчиком. Всі ми розуміємо, що через соціальні мережі, через телефон можна все там. І у людей зазвичай досить багато, ну, проукраїнських і месенджерів в телефоні. Це також є причиною того, що людей катують, щось там випитують, електричний струм застосовують. Ну, такі досить страшні речі. Чи вбивства є, чи вони бували випадки? Ну, офіційно тільки одне вбивство було. Після тортур, коли людина загинула, це працівник атомної станції, це навесні було. Угу. Чи реально виїхати зараз з міста, якщо так, як це відбувається? Ну, з кінця, здається, з 15 грудня 2022 року окупанти заблокували повністю
пункт пропуску в місті Васильівка, і зараз обмежують навіть рух поміж окупованими населеними пунктами. На сьогоднішній день якась у них система додаткових перепусток, щось вони там ще придумали, але фактично ми констатуємо, що впродовж 2 тижнів жодної людини не евакуювалося. Ви згадали про те, що загалом в місті приблизно залишилося 15 тисяч жителів, а скільки російських військових в Енергодарі базується? Ну, точну чисельність важко сказати. Ну, більше тисячі осіб, вони або на території промислового майданчику, тих підприємств, які знаходяться поблизу, або на території самого міста. Вони, ну, є такі, які навіть розселяються у квартирах та в будинках тих людей, які евакуювалися. Вони беруть копії документів, вони знають, що людина не приїде, бо вона їде з речами, і розселяються саме в цих будинках. Мародерять? Звичайно. Відсилають традиційно, умовно кажучи, пральні машини до себе додому? Ну, є випадки, коли одна з ротацій забрали навіть радіатори з централізованої системи опалення. Не говорять про речі, там побутова техніка або там меблі. В місті є опалення, електропостачання? Електропостачання, на щастя, є. Воно там є з перебоями певними. Водопостачання є. На жаль, гарячого водопостачання немає з осені. Спочатку осені, як тільки атомна станція перестала генерувати теплову, ну, електричну енергію. Опалення в місті також немає. В квартирах є випадки, що навіть від 10 до 15 градусів. Ну, зараз трішки тепліше, бо погода така. Систему підтримують, ну, на тих температурних параметрах, які окупанти не дають запустити енергоблок на генерацію електричної енергії, а це б дозволило нормальним чином опалювати місто, бо котель нема, і місто опалюється централізовано від атомної додаткової станції. Як ви зараз спілкуєтеся з жителями, які залишилися в окупованому Енергодарі? Чи це інтернет, чи це якісь інші шляхи? Ну, звичайно, це інтернет-зв'язок, бо GSM-зв'язків, ну, ми розуміємо, що окупанти контролюють зв'язок, інтернет-зв'язок не менш, скажімо так, вартивий з точки зору перехоплення. Ну, досить обережно намагаємося спілкуватись саме з тими, хто знаходиться в окупації, бо зрозуміло, ну, це небезпечно саме для них. Через VPN? Ну, я особисто ні, а ті, хто там знаходяться, то там є декілька можливостей, або там через російських операторів ставлять на роздачу і спілкуються. Ну, там безліч є варіантів, не запиловують. Є навіть випадки, коли люди виходять на відкритий простір і ловлять інтернет-зв'язок з, ну, українською. А такий зв'язок, в принципі, десь зловити український вкрай складно, там, умовний Київстар, там, Водафон? Ну, можливо, але він такий нестабільний і... Вкрай поганий. Угу, зрозуміло. Чи приймають гривню? Ну, була інформація, що гривню з 1 січня 23-го приймати не будуть, і офіційно вона там не буде ходити. Але ж ми розуміємо, що гривні там досить багато, і є люди, які не отримують плату або якісь там соціальні допомоги в рублях, і гривня там такі в тіньовому ходить. Ну, люди більш, вони розуміють, що рубль це ж, ну, така нестабільна історія, і вона скоро скінчиться, і тому довіряють більш гривні, або там, ну, валюті якісь там іноземні. Ну, рубль виключно для того, щоб прожити, так, декому, ну, дехто його використовує, а такі більш суттєві. Ну, окупанти блокують, звичайно, всі ці прояви, але, ну, не зовсім це в них дається.
Наскільки в місті зараз потужний партизанський рух? Ну, з кожним днем це все важче і важче, бо партизанський рух, ви розумієте, це нас страх і коли проукраїнсько налаштованих ловлять, це, звичайно, що стримує трішки партизанський рух, але він є, ми все це бачимо і постійно відбувається, навіть і сьогодні деякі хлопки відбувались на території міста, точка базування окупантів. Чи енергодар зазнав багатьох руйнувань, чи він, в принципі, доволі таки збережений, враховуючи, що, в принципі, обстрілювати місто, коли поруч атомна електростанція, все-таки це доволі небезпечно і страшно? Місто руйнувань, якщо там брати, порівнюють тими містами, які там населеними пунктами знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, то місто здебільшого вцеліло і процентів, мабуть, на 95, то не затронуло житловий сектор. Інфраструктура, так, інфраструктура вертає, і дистанції вертає, і технологічні установки вертає. Особливо зараз окупанти там їх не підпитають до тих будинків, де вони мешкають, дизель-генераторні такі, системи для того, щоб опалювати, воно локально питання, але воно руйнує централізовану систему і вже будуть питання, щоб її відновити, запустити те, як воно повинно бути. Чи ви зараз співпрацюєте, можливо, з західними партнерами, обговорюєте навіть зараз, так, поки місто ще окуповане, як його відновлювати, як ці системи будуть працювати вже після деокупації? Ну, зараз важко щось прогнозувати. Звичайно, що є певні наопрацювання, але говорити про те, пані при деокупації, це фактично неможливо. Будемо дивитися, як буде розвиватися подальші дії, і поки що допомога йде до військовим, бо ми розуміємо, що від них залежить. Як у вас відбувається зараз загалом робочий день, як це працює? Зараз ми розуміємо, що десь третина міста знаходиться на підконтрольній країні території, і певні складнощі у зв'язку там із погодними умовами, немає мінімального забезпечення і гуманітарного, зараз відпрацьовується та історія. Працювали і для Енергодару. На жаль, з вересня місяця заблокована вся гуманітарна допомога окупантами. Ми намагались кілька разів доставити медикаменти і там ліки для, для онкохворих. Намагались доставити там і засоби гігієни для інвалідів, для лежачих. Але окупанти заблокували все це повністю. І в вересні місяця фактично нічого не. А звідки ліки надходять? Чи вони взагалі надходять, власне? Енергодар, він знаходиться, якщо брати всю окуповану частину, то він десь близько крайніх точок і майже нічого не доходить. Цінова пропозиція, вона також відрізняється на ті самі препарати в 3, а деякі, по деяких позиціях навіть 5 разів. І це стосується і продуктів харчування. Різноманіття та якість залишають, звичайно, не найкраще, скажімо так, м'яко кажуть, і продуктів харчування. Особливо це стосується молочної продукції. Ну, і також досить багато нарікань на те, що ліки просто не якісні, бо вони не допомагають. Незважаючи на те, що вони коштують там в 5. Фактично не дають того ефекту, на який розраховує хвора людина. Якщо не секрет, звідки ви переважно працюєте? Зараз такі, напевно, на 90, це міський центр. Там відкритий центр допомоги евакуйованих мешканців міста Енергодар. Чого найбільше зараз не вистачає в Енергодарі? Це не йдеться про деокупацію і прихід українських військ з більш побутових речей.
найбільше на радарі не вистачає зброї. Ну, а зараз цим психологічно важко, і, напевно, що така психологічна підтримка, бо інформаційний простір повністю контролюється вже більш ніж півроку. І деякі пропаганда, вона існує, ми це розуміємо. І дехто, маючи навіть проукраїнську позицію, досить важко йому психологічно пережити оці періоди. Це дійсно цих каналів інформаційних він іде. Яким був Енергодар до 24 лютого? Це було затишне місто, де люди фактично не знали, що таке комунальні які проблеми порівняно з тим, що відбувається на зараз. Це місто було, яке мало багато проєктів, планували розпочати будівництво, реконструкцію міського стадіону, розпочати будівництво льодової арени сам в Енергодарі, розпочати реконструкцію школи боксу, ну і всі такі амбіційні плани після 24 лютого наш залишились тільки на папері. Ну, дещо навіть не на папері, і передбачені були вже певні кошти місцевого бюджету по стадіону, якщо маючи стадіон там та льодову арену. От, але це змінило 24 лютого. Якими словами ви б описали Енергодар зараз? Ну, я так розумію, що це радше зі слів людей, які там залишились. Яким є зараз Енергодар? Енергодар зараз місто тримається. Впевнений, що воно витримає і тортури чинять і мешканцями, і самим містом. І найближчий час пройде до окупації, і повернемо все те, що було вкрадено. Після деокупації ви плануєте повертатись, так? Ну, звичайно. Наше основне завдання зараз – це те, щоб ми зберегли кадровий потенціал, бо буде певні служби безпеки проводитись, певні заходи стосовно фільтрації тих, хто співпрацював з окупантами. І треба буде забезпечити і комунальний сектор, і сектор освіти, сектор культури тими фахівцями в першу чергу для того, щоб відновлювати всі ті процеси і навчальні, і в лікарнях, і в комунальних підприємствах, для того, щоб все це починати відновлювати. І кадрова складова, вона, на мою думку, найбільш буде актуальна. Хтось поїхав за кордон, ми розуміємо, що мабуть, не приїде за кордон. Але наше завдання зараз енергодарців, принаймні, тримати в такому бойовому стані і бути готовим вступити в окупацію до відновлюваних заходів. Чи колаборантів виявилось багато? На жаль, вони є. Я не скажу, що багато, але, на жаль, вони є. Серед органів місцевого самоврядування, серед освітян їх небагато. Ну, там менше 5%. По органам місцевого самоврядування ще менше відсоток, бо більшість, абсолютно більшість, вона виїхала або за кордон, або на території підконтрольної, продовжує працювати саме з дистанційно. А поліція? Ну, поліція, це ж силові структури, вони ж підпорядковуються по вертикалі, і вони певні командні заходи, вони зараз, наскільки я знаю, що вони теж основна частина перебазувалась до обласного центру і продовжують. Пан Дмитре, на сам кінець, що б ви хотіли сказати жителям окупації України, якими словами ви б звернулися? Ну, тим, хто зараз знаходиться в окупації, тримайтесь, Збройних сил України. Це така потужна, навіть найпотужніша, мабуть, на сьогоднішній день у всьому світі
структура і допомога світова, вона обов'язково інстанційна і військова, вона обов'язково наближає нашу перемогу. І в мене тільки одне побажання, щоб ті люди, які мають проукраїнську позицію, вони трималися. Дуже дякую вам за розмову. Віримо, що Енергодар буде деокупованим, що ЗС буде під нашим керівництвом і ніякої ядерної загрози не буде нести, очевидно, тоді світові. Спасибі вам. Дякую. Про ситуацію в Енергодарі та на Запорізькій атомній електростанції говорили з Дмитром Орловим, це є міський голова Енергодара. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.